тут можна привести таку, таке прислів'я, що просилася душа в рай, де гріхи не пускають. Думати то ми думаємо, але сьогодні є надзвичайно серйозні виклики по утриманню інфраструктури, по утриманню будівель, освіти, медицини, по утриманню того рівня соціальної підтримки людей, скажімо, які за законом мають пільги на скажімо, пільгові категорії, да? Компенсація перевезення пільгових категорій громадян, дитяче харчування. Тому стимулюючі програми сьогодні, знову, у нас наші виклики міські, так, є, це утримання в належному технічному стані взагалі житлового фонду. Проблема демографії – це ну, дійсно дуже, дуже серйозна проблема, і над нею, знову-таки, треба думати спільно, нести спільну відповідальність, і тільки маючи цю відповідальність, свідомо можна створювати певні, ну, там, скажімо, певні речі там на основі заохочень, пільг, але знову-таки для цього потрібні бюджетні видатки.